9 в Україні. Підбиваємо підсумки інформаційного ранку четверга. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Без втрат минула доба на сході України. Російські найманці майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях села Том. З великокаліберних мінометів обстрілювали Новолуганське та Луганське. З гранатометів околиці Травневого та Новоолександрівки. А з піхотного озброєння противників вогонь біля Лобачевого і станиці Луганської. На Донецькому напрямку під вогнем ворога опинилися підступи до Водяного і Старогнатівки. А по захисниках Широкиного загарбники гатили з танка. Передмістя Авдіївки ворог поливав з усього наявного арсеналу піхотного зброєння та мінометів. Справу про смертельне ДТП в Харкові слідчі обіцяють передати до суду в другій половині грудня. До неділі в поліції планують завершити останні експертизи. Потім справу передадуть на ознайомлення підозрюваним. Я нагадаю, 18 жовтня в Харкові «Лексус» на перехресті врізався у «Фольксваген» і влетів у натовп. П'ятеро людей загинуло на місці. Ще одна дівчина померла в лікарні за тиждень, так і не отямившись. Зараз водійка «Лексуса» Олена Зайцева та водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов під вартою. У відношенні учасників аварії проведено психіатричну, наркологічну та хімічно-токсикологічну експертизи. Згідно з висновками дослідження, в організмі водія автомобіля «Лексус» виявлені речовини, що містять кодеїн. На теперішній час вирішується питання щодо виділення матеріалів в окреме провадження стосовно діяльності автошколи, де проходило навчання фігурант по кримінальному провадженню Зайцева. В поліції Харкова з'ясовують причини вибуху автомобіля, за кермом якого був правоохоронець. За попередніми даними, під заднім колесом «Тойоти» був встановлений вибуховий прилад. Подія сталася напередодні, прогриміло одразу, як власник машини рушив з місця, а водія незначні поранення, його ошпиталили. Подію кваліфіковують як замах на правоохоронця. 7 українців затримали в Іспанії на підпільній фабриці з виготовлення цигарок. Напередодні відбулася спільна спецоперація іспанської поліції та українських прикордонників у провінції Гранада. Правоохоронці затримали організатора виробництва і всіх його працівників. З приміщень вилучили 200 ящиків цигарок та сировину. Ворота країни розбиті, обдерті, а іноді навіть без туалетів. Такий вигляд мають українські КПП на західному кордоні. Саме їх передусім бачать іноземці, коли в'їжджають до України. А нещодавно побачив і голова МЗС. Картину назвав тотальним жахіттям. Пункт пропуску «Ужгород» на українсько-словацькому кордоні. Розбита дорога, зруйнована адмінбудівля за парканом. Біотуалети, де навіть руки не можна помити. Це те, що бачать люди, в'їжджаючи до України. Все начинается с туалета, как говорил профессор Преображенский. Да, вот. Зайдите, где тут туалет? Туалета нету. За стан пунктів пропуску відповідає митна служба. Чиновники кажуть, упродовж багатьох років у бюджеті не було грошей на реконструкцію. У 2013-му пощастило виграти європейський грант на ремонт КПП «Ужгород». У пункті пропуску навіть плакат повісили. Щоправда, написали, що роботи повинні завершитися ще наприкінці 2015-го. Зірвав план підрядник. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Укрвторресурс». І вони розпочали реконструкцію, їм було виплачено аванс. Вони не справилися з часовими параметрами реалізації проекту. Закарпатська митниця виділила фірмі 12 мільйонів гривень авансу та провела роботи приблизно на 4 мільйони. Решту грошей повертати не хоче. У прокуратурі відкрили справу. Йдеться про суб'єкта підприємницької діяльності, який, ймовірно, заволодів грошима, призначено будівельно-технічну експертизу. Без результатів цієї експертизи ми не можемо рухатися, в принципі, дуже по цій справі. Ми зв'язалися з цією фірмою, але від коментарів там відмовилися. А тим часом терміновий ремонт потрібен ще на кількох пунктах пропуску. Міністр закордонних справ України побував на КПП «Лужанка» і був приголомшений. Це, звичайно, тотальний жах. Що ми бачимо з угорської сторони, повністю облаштований. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. На митниці запевняють, що реконструкцію пункту пропуску «Лужанка» проведуть за найближчі 2 роки. Що ж до КПП «Ужгород», обіцяють усе полагодити уже у 2018-му, якщо кримінальна справа не завадить. Марина Коваль, Поліна Спасенко, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Сьогодні набирає чинності закон про захист бізнесу від тиску силовиків. Напередодні текст документа опублікувала газета «Голос України». Тож відтепер правоохоронці, які приходять із перевірками до представників бізнесу, мають усе фіксувати на відео і обов'язково долучати до обшуків адвокатів підприємців. В уряді переконання, цей закон пожвавить ділову активність в Україні. Прокинутися зранку і дізнатися, що ви більше не власник своєї квартири. В такій ситуації опинилися герої нашого наступного сюжету. Їхнє житло без жодного судового рішення перереєстрували на іншого власника. Юристи кажуть, такі історії в Україні трапляються дедалі частіше. Ольга Клюєва продовжить. Це гостинка, звичайна гостинка. 37 метрів общей площадю. Він 7 років сумлінно виплачував валютний кредит за свою маленьку однокімнатну квартиру. Аж доки стрибок долара та термінова операція не змусили родину просити банк реструктуризувати позику. Писали, постійно писали з просьбами піти на уступки з учетом того, що виплачена огромна сума. По тілу кредиту ми виплатили 1035, мабуть. Втім, фінансова установа передала нерухомість колекторам. І ось місяць тому родина Жукових дізналася, вони більше не власники свого житла. Перерегіструвала, і вчора прийшов мальчик і говорить, ребята, просто виселяйтесь. Щоб позбавити житла без рішення суду, достатньо було змінити запис в електронному реєстрі. Юристи б'ють на сполох. Після того, як право вносити зміни до реєстрів майна та нерухомості, окрім нотаріусів, отримали комунальні підприємства, відкрилося ціле поле для махінацій. Комунальне підприємство Міропольської сільської ради Саратського району Одеської області. Вони перерегістрували, тобто відняли право власності на квартиру у жителів Києва, у людей, які в цій квартирі жили і живуть на протязі більше 10 років. Тож тепер будь-який ЖЕК чи інша комунальна установа може змінити право власності на житло. Под угрозой сейчас, да, абсолютно каждый собственник жилья в Украине. Особенно под угрозу, да, особенно под ударом находятся. Это одинокие старики. И они просто даже не предполагают, что уже их собственностью не является. У Министерства юстиции радят, чтобы обеспечитись від махинацій з нерухомістю в держреєстрах, можна замовити СМС-маяк. Така послуга передбачає миттєве інформування власника. Якщо, не дай Боже, є побоювання, що хтось почне якусь реєстраційну дію в реєстрі, ви одного моменту отримуєте смс-повідомлення, як тільки реєстратор або нотаріус відкриє розділ в реєстрі. Тобто людина може дійти до найближчого реєстратора і заборонити вчинення такої дії. Тим часом родина Жукових чекає на виселення, адже допоки суд не довів їхнє право на житло, квартира належить колекторам, які вже пообіцяли, що невдовзі поміняють двері і здадуть помешкання в оренду. Він сказав, ребята, ми її будемо здавати найом, а вам пропонуємо просто виселитися. Ольга Клюєва, Даніїл Косаковський, новини, телеканал Інтер. Чотири сільські лікарні на Черкащині зустріли зиму із холодними батареями. Якщо ФАПи ще якось працюють, то робота амбулаторій фактично паралізована. І все через конфлікт медиків з газовиками. Плюс 7. Завідувач сільської амбулаторії Телепиного перевіряє термометр у кабінеті. Запевняє, сьогодні тепліше. Та іноді температура падає до нуля. На крапельниці до денного стаціонару сюди щодня приходять по 5-10 пацієнтів. Та за таких умов вони не те, що не можуть вилікуватись, а й ризикують захворіти ще дужче, каже медсестра. Ходю, шукаю по всьому цій амбулаторії ковдри. Одіваються, так люди приходять в одежі, оцю ковдру, пожалуйста, лежить. Так пальто на себе накидають і так і лягають. Офіційно опалювальний сезон у Кам'янському районі стартував ще 14 жовтня. Але котельня амбулаторії у Телепиному й досі не працює. Через холод тут неможливо ані аналізи провести, ані інструменти стерилізувати. Додаткових навантажень стара електропроводка просто не витримує. Зараз дуйчик нагріється, піде працювати. Кінець. Сухожаровий шкаф відключився, дуйчик відключився, світла нема. Все, нагрілися. За півтора місяця в амбулаторії Телепиного було тепло лише добу. 24 жовтня, не дочекавшись газовиків, працівники закладу самотужки подали паливо на котельню, розповідає завідувач. За що отримали штраф майже 300 тисяч гривень. Пломби в той час не було. То ми так і затопили. А 25 числа вже приїхали з газової служби і поставили пломбу. Така ж ситуація із теплом ще в трьох сільських ФАПах району. У нас проплачено і за включення. Ліміти є, заборгованості нема. В котельні
4 закладів. Не розпломбовані були по сьогоднішній день. У районній газовій службі кажуть, з підключенням зволікало керівництво райлікарні. Мовляв, заява від них надійшла із запізненням. Але тепло не змогли подати. У фельдшерсько-акушерських пунктах нікого не знайшли. 25-го пройшла оплата за відновлення. Виїхали на місце 25-го зразу. Ну, бо виїхали і нікого не знайшли там. Це ж теж може бути. З півтора місяці? Від учора тепло у ФАПи пішло, а от з амбулаторією поки що не склалося. Спочатку треба заплатити 400 гривень за те, що 25 жовтня газовики відключили амбулаторію від тепла. А тепер знову підключать. Штраф за самовільне опалення амбулаторії планують стягнути з медиків вже через суд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Всі потяги російської залізниці відтепер курсуватимуть в обхід України. Їх пустять новою залізничною гілкою «Журавка» Міллерове. Перехід на Новоколію відбудеться вже в понеділок. Раніше компанія «Російська залізниця» попереджала про те, що остаточно переведе всі свої потяги в обхід України 15 листопада. У штаті Каліфорнія поновилися лісові пожежі. Полум'я охопило житлові будинки на околицях Лос-Анджелеса. Загасити полум'я поки що не вдається. Загалом горить понад 20 тисяч гектарів лісу. Масштабні пожежі розпочалися в Каліфорнії ще влітку. Відтоді займання регулярно повторюються. 8 країн світу виступили з вимогою провести екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації навколо Єрусалима. Незапланована зустріч може відбутися вже завтра. Світові політики занепокоєні рішенням Дональда Трампа про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю, адже міжнародна спільнота не визнає суверенного права Ізраїлю на місто. Статус Єрусалима – одне із найгостріших питань у відносинах між Ізраїлем і арабськими сусідами. У низці країн спалахнули протести проти ухвали Трампа щодо Єрусалима. Кілька сотень людей вийшли під стіни Генконсульства США в Стамбулі. Мітингарі скандують антиамериканські та антиізраїльські гасла. Схожа ситуація у лівійському місті Сайда. Щоправда, протестувальників там значно менше. Палестинці своє невдоволення висловили без галасу. На знак незгоди у Вифлеємі загасили всі різдвяні вогні. Топ-менеджера автоконцерну Volkswagen Олівера Шмідта засудили на 7 років ув'язнення. Також йому доведеться сплатити штраф у 400 тисяч доларів. Його звинувачують у розробці програмного забезпечення, яке дозволяло обходити екологічні стандарти США. У 2015-му викиди шкідливих речовин від автівок Volkswagen із дизельними двигунами перевищувало норму майже в 40 разів. Факт шахрайства виявило американське агентство з охорони довкілля. За порушення німецькому автовиробнику довелося викласти 30 мільярдів доларів. Екстремальні екскурсії тепер пропонують у столиці Венесуели Каракасі. Іноземцям та місцевим показують не три міста, а ще вулиці та площі, де зазвичай відбуваються сутички з поліцією. Тільки від літа у митингувальників і силовиків загинули 110 людей. Про небезпечний туризм Дмитро Євчин. Вбивства, викрадення людей, грабунки – це найнебезпечніший район столиці Венесуели Каракаса. Статистика смертності тут, як у зонах збройних конфліктів. Утім, від туристів немає відбою. Іноземці та жителі інших регіонів Венесуели приїздять, щоб побувати в нетрях і побачити місця зіткнень мітингувальників з правоохоронцями. Без сумніву, саме небезпека відлякує людей. Але якщо туристи об'єднуються у великі групи, ризики мінімізуються. Тільки так ви можете краще пізнати Каракас. Поліцейські приїздять сюди тільки захищені бронежилетами. Рівень бідності такий, що люди змушені шукати наїдки на смітниках. Побачити життя за межею пропонують близько 10 туристичних компаній. Вони збирають групи не менш ніж зі 150 людей. Вважають, чим більша група, тим менший ризик потрапити до рук бандитів. Міські маршрути – це те, що ми хочемо популяризувати. Під час таких маршрутів туристи зможуть побачити геть усе – архітектуру, пам'ятки, бідні квартали міста. Так, за страх не платиш, але я почуваюся захищеною, тому що нас багато. На мою думку, великі групи додають впевненості та комфорту, коли ти збираєшся в такі нетрі з дорогою камерою.
За статистикою, в Венесуелі відбувається більше 3 вбивств за годину. Торік країна була другою за кількістю вбивств у світі після Сальвадора. Соцдослідження показали, зі 100 тисяч громадян 140 гинуть від куль чи ножових поранень у нетрях або під час політичних протестів. У мене відчуття, що я живу в умовах війни. Ми мешкаємо в місті, якому точно бракує заходів безпеки. Дуже часто мене охоплює страх. Ми не можемо просто попити каву в бістро, як це роблять люди в інших містах світу. Гіди Каракоса мріють показати туристам статую та будинок героя боротьби за незалежність Симона Болівара і розповісти його історію життя. Однак наразі існує попит на екстремальні екскурсії. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Світлове шоу «В хмарах» австралійцеві Джефу Гріну вдалося зафільмувати електричний мегашторм. Спалахи посеред неба, ймовірно, спричинив тропічний циклон Далія. Він охопив все західне узбережжя Зеленого континенту. Саме така погода та природні явища характерні для сезону дощів у Австралії. Там зараз щойно розпочинається літо. Прем'єр Британії Тереза Мей запалила вогні різдвяної ялинки на Даунінг-стріт, вулиці, де розташована її резиденція, та інші адміністративні будівлі. Участь у святковій церемонії взяли троє школярів. Вони перемогли в британському конкурсі різдвяних привітань для очільника уряду. Після того, як ялинку запалили на Даунінг-стріт, заспівав дитячий хор. Святкове дерево для Терези Мей виростили у Вельсі. У конкурсі брали участь 200 заповідників. Тривала подорож була в української ялинки. До Києва її привезли на 3 дні пізніше запланованої дати. 90-річна гостя з Івано-Франківська ще вища, ніж її попередниця, і має свій особливий аромат. Все про новорічну красуню та її дорожні пригоди розповість Катерина Сривкова. Нарешті дочекалися. Головну ялинку країни привезли до Києва, проте на столичній вулиці машину з деревом не пускали. Тож понад 10 годин вона простояла під містом. Дорога була складна, але як касті ми все змогли подолати. Ялинка на Софійській площі вже готова до монтажу. Подорож новорічного дерева нічними вулицями столиці супроводжували патрульні та спецтехніка. Вони піднімали тролейбусні ці траси трохи вище для того, щоб ми могли проїхати. Тобто просто диво. Все місто, всі служби допомагали нам, і ми дуже вдячні. Ця новорічна красуня заввишки сягає майже 30 метрів, а отже на 2,5 метри вища за минулорічну, а росла вона майже 100 років. За словами організаторів, дерево вже зупинилося в рості і почало висихати зсередини, тож його і так мали б зрубати. Порода ялинки – біла піхта, як найкраще підходить для свята. Обирали, ну, як наречено. Ми показуємо, що це наш оберіг, і кажемо, садіть, люди, садіть багато, тоді буде красиво на нашій Україні. Вона цікава тим, що якщо її потерти, в неї дуже аромат. І вона цікава тим, що вона не сипеться голка, а ця може стояти дуже довго. Святковий хвойний аромат відчули й перехожі. Свіжість така, пахнота ялинки. Ну, не можу навіть вам сказати, наче в лісі побувала. Наразі ялинку готують до встановлення, а потім почнуть чепурити. Її прикрасять майже 4 кілометри неонових гірлянд, а також символи свята – різнокольорові ліхтарики. Планується близько 1000 таких іграшок. Раніше планувалось 500, але через те, що дуже велике дерево, тому ми збільшили їх кількість до 1000. Підготовка до відкриття головної ялинки у самому розпалі. Традиційно у День Святого Миколая її вогні вже осяють Софійську площу, аби дарувати людям світло та радість у період свят. Катерина Сривкова, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер». У мене на сьогодні все. Вдалого вам четверга і любіть одне одного.